Катерина Хамадюк показує свій будинок. Його будувала разом з чоловіком ще наприкінці 80-х років минулого століття. Тут жили своє життя, виховували та ростили дітей. У 2022 році на подвір'ї будинку жінка знаходила багато уламків від російської ворожої зброї. А 15 березня цього року її будинок зазнав пошкоджень унаслідок падіння ворожого дрона неподалік. Жінка розповідає, що спершу не могла зрозуміти, що відбулося. На момент падіння шахеда родина спала. Внучка спала наверху, а дочка в зале. Они как раз приехали по своим делам. Слышу гул и взрыв. Именно вот над домом у нас. Боже мой милый, я так схватилась, я не знаю, я думала, мне снилось. Думаю, ну мало ли, сирены постоянные. Сирены, то есть, то нету. Вот так села, а думаю, что же я сижу, у меня ребенок наверху, может там уже все горит. Такое впечатление, что зарево такое, вот понимаете, зарево возле моего дома. Ну, мы смотрим отсюда, дым такой уже валит, и такой хлопок снова. А машины, оказывается, зажглись сразу. И что, в них же газ. Тепер у будинку Катерини Хамадюк замість вікон фанера та плівка. На даху подекуди пошкоджено перекриття. У нас в доме, сейчас скажу, 10 окон. В гараже 3. Вот. В столярке 2. Муж там работал покойный. Вот. Входная дверь, так там зеркало было и тоже окно. Тоже слетело все. Мы вчера целый день, до 4, считай, дня, мы убирали вот эти стекла. И характерно то, что вот стекла вроде кто-то берет и вот молоточком побил на вот такие. Понимаете, воно порозліталося вот так от. Шахед, який завдав багато пошкоджень, упав неподалік багатоповерхового будинку по вулиці Степана Бандери 15 березня орієнтовно о 3:45 ранку. На той час більшість жителів будинку спала, оскільки тривога тривала ще з вечора п'ятниці. Учув свист і взрив такий. І я потім підскочив з кроваті, побіг до окна і побачив взрив. Ну, з тої сторони був. Це плам'я таке здорове. Ну, звичайно, що неможливо ж сидіти постійно в якомусь напрязі. Позасинали, здебільшого. Потім почули вибухи, побачили велике світло, всі підхопилися, повилітали вікна, перелякалися, спали з дітьми ніч. Унаслідок падіння цього шахеда пошкоджено приблизно 10 приватних будинків і понад 50 квартир у 9-поверхівці. Пожежею було знищено 2 автомобілі, ще 18 пошкоджено вибуховою хвилею. У кімнаті окно не закривається, сифонять. Балкон, полбалкона, двері на балкон, машина постраждала. Пошкодження тут різні в квартирах. Безпосередньо у мене порівняно з іншими не таке критичне. У мене там вітражне скло вивалилося, але якщо розцінювати, що це вітражне скло є повністю повноцінною стінкою в спальні, то, звичайно, нічого гарного. Але в людей я бачила, там, як проходилась по квартирах, бачила і плитка попадла, і сантехніка потріскалась, і на стелях є тріщини. Там про якісь пошкодження побутової техніки мова вже навіть не йде. Тут головне, щоб хоча б скло було. Сусіди мені, в першу чергу допомогли зробити, поставити, позабивати, бо розуміли, що жінка сама навряд чи щось зробить. На місці події одразу розгорнули пункт незламності. Люди мали можливість написати заяви про пошкодження, а також був наданий матеріал для тимчасового усунення пошкоджень. Палатку развернули, все так и сюда. И я пошла там писала, вот это в милицию писала, потом справку по Шевченко там сделали, вот это все записали, потом давай обходить вот это все. И так оперативно сделали, хотя бы закрыли пленкой, потому что оно ж сифонит кругом, да, и закрыли и окна, вот это в гараже, так привезли эти благотворители, то есть ребята привезли эти арголит. Так теж позабивали. Ми писали заяву, всі ж писали тоді заяву. Пункт тоді незламності тоді вже був. Наразі жителі цих будинків згуртовуються, аби отримати допомогу на відновлення. Допомогти зголосилася міжнародна благодійна організація. А поки жителі оговтуються від страшної ночі 15 березня і самостійно прибирають свої квартири та будинки від скла.